Який сколихнув не лише Дніпропетровщину, а й Україну. На минулому тижні п'яний чоловік із Кривого Рогу вбив 8-річну доньку. Дівчинці, що кинулася захищати власну матір від знущань, нелюд завдав зо два десятки ударів по голові та тулубу, а потім задушив. Сусіди твердять, навесні 2015-го господар багатодітної родини ледве не зарізав 16-річну пасербицю. З невідомих причин до вироку суду, який не відбувся й досі, Різун перебував під домашнім арештом. Як таке можливо? Про повільність Феміди, що призвела до нової трагедії, дивіться в нашому спеціальному репортажі. Поліція Кривого Рогу, слухаю вас. Поліція, я убив свою дочь. Приїжджайте. Де це сталося? Назвіть адресу. Адрес. Пиши адрес. Улиця Кокшетавская, квартира. Вже за кілька хвилин патрульні були біля квартири, двері відчинилися, і на порозі стояв чоловік у закривавленому одязі. Він одразу підняв руки догори. Инспекторами было принято решение оголить табельное оружие и под, уже скажем так, мушкой пистолета одеть на человека наручники. Зайдя в квартиру, они уже констатировали факт, что на кровати лежит девочка без признаков жизни и над ней плачет мать. Дівчинку звали Настя. Серед п'ятьох дітей у родині вона була третьою. Її спочатку побили, а потім задушили. А цьому жахіттю передувала п'яна сварка батьків. Между супружеской парой произошел конфликт, в ходе которого мужчина в состоянии алкогольного опьянения стал избивать свою жену. Все это происходило на глазах у 8-летней девочки. Настя кинулася захищати маму. Тоді її батько оскаженів. Нанес телесные повреждения ребенку, порядка там 20 ударов было, плюс механическая асфиксия, что послужило непосредственной причиной смерти ребенка. Ця пані із розбитим обличчям – мати загиблої дівчинки Світлана. Вона геть п'яна і ледь тримається на ногах. Коли бачить журналістів, починає скандал. Ідіть відсюди, куди подальше. Ваше авто. Ідіть відсюди, бо я зараз вам нагрублю ваші мікрофони, то я на голові вам поб'ю. Сусіди кажуть, В'ячеслав часто бив і дружину, і дітей. Ну, бив її всю дорогу. Тільки заб'ються, так і б'ються. А ще, за словами людей, убивця, в якого проблеми з психікою були ще зі школи, працював охоронцем на одному з кладовищ. І щоразу, приходячи п'яним з роботи, влаштовував сварки. Під гарячу руку В'ячеслава потрапляли всі, крім сина. А торік навесні він мало не зарізав 16-річну пасербицю. 4 рази вдарив ножем. Він сильно любив свого сина. От. Ну а до дівчинок, мені кажеться, не так він відносився, як до тої. Він же це дівчинку старшу підрізав. Нанес порядка 3 ударів рукою, після чого около 4 ударів ножом в область живота, одної з... Один из ударов был проникающий, у ребенка была повреждена печень. Та найстрашніше, що різника тоді не ув'язнили. Його відпустили під домашній арешт. А суд над ним не відбувся й досі. Як таке можливо? Адже якби неадекват був за ґратами, вбивства дитини не скоїв би. Нелюда заарештували лише зараз. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.